Анастасію, ви доволі суворо суддя наспівають всі, і ваші коментарі навіть обурюють зіркових колег. Чи важко вам чинити їм опір? Ні, не важко, тому що життя одне, і не треба його витрачати на те, щоб брехати. Треба говорити правду, яка би вона болюча не була, але своєю брехнею можна зламати судьби людей. Та ні претензій к вам, просто ви мені не нравитесь. Тобто ви все-таки хочете зробити боляче учаснику, ну, щоб потім він не думав, що все добре. Не можна просто вийти і співати, треба, щоб була душа, щоб відчували пісню. Зараз така модна тенденція, сцена для всіх, але, вибачте, на сцену треба йти роками, завойовувати кожен день право і місце стояти на сцені. Тому я не сварлива, але я просто кажу правду, але, може, трішки я не вмію її завуалірувати в солодку обгортку. Ви розпочинали свою кар'єру на співочому шоу і співали одна із перших народним вокалом. Зараз дуже популярний формат музики фольктроніка. Як ви відноситесь до таких співаків і чи ви чули таку музику в Україні? Знаєте, мені все дуже подобається те, що стосується України, української музики. І я вважаю, що це якийсь новий напрямок. І ми перші, хто так от смачно подає українську музику. А ви не хочете повернутися от в такий народний вокал? Я зараз працюю над новим альбомом і саме в пошуках нової музики, нової якості. І я не поспішаю з тим, що аби випустити пісню. Тому що я хочу пускати якісний продукт. В своєму інстаграмі ви викладаєте фото без макіяжу. І навіть зараз ви за природню красу. Коли у вас стався такий переломний період, коли ви ось почали приймати себе, чи у вас завжди це було? Я дуже рідко зараз фарбуюся і вважаю, що, я скажу так, хай це буде надмінно, але я вважаю себе красивою. Мені не потрібна додаткова косметика, щоб щось підкреслити. Я дякую природі за те, що вона мене такою створила. Кожен повинен себе любити, тому що ми такі, ви такий один. Я вже в вас закохалась. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Я знаю, що ви володієте тайським боксом. Можете показати пару рухів? Це було давно. Ну, трішки, ну згадайте. Тільки не вбийте мене. Бо вам щось сьогодні працювати, можливо, там когось б'єте. Давай не будемо. Гаразд.